прокази зими – щорічна традиція. Спочатку тепло, потім холодно. Раптом ожеледиця нагряне, знову потеплішає. А на додаток ще сніг у гості завітає. Так вчора негода в Маріуполі внесла деякі корективи в життя мешканців. За день випало забагато більше добової норми опадів. Це стало перепоною як для пішоходів, так і для водіїв. Комунальним службам доводиться працювати цілодобово. В хід йдуть снігоприбиральні машини та лопати. Тротуари і дороги обробляють піщано-сольовою сумішю. У нас працює на дорогах 28 одиниць техніки. Це комунальне підприємство «Комунальник», 9 одиниць техніки, «Зеленстрой» і «Автодор». Комунальним підприємством «Комунальник» очищені основні дороги. Це 354 кілометри. На сьогоднішній день вони обробляні спеціальною противогололедною, будемо говорити, сумішю, для того, щоб не було накатів. Тому всі основні дороги у нас практично сьогодні в асфальті, транспорт ходить по графіку. Другорядними дорогами займається «Автодор» та тротуарами «Зеленбуд». Основний напрям – це об'єкти соціального призначення – школи, дитячі садочки та лікарні. Ми людей розбили по дві зміни. У нас люди, перша зміна виходить з 5 утра до часу дня, друга зміна – до 8 вечора. Транспорт ми перевели, який по уборці тротуарів по 11 часов у нас працює. Вот. Транспорт, который на второстепенных дорогах, у нас работает тоже круглосуточно. Это порядка 8 единиц. Это отдельный солевик, чисто на только спуски, подъемы и МКД, лопата, которая и песчано-солевая смесь посыпает дороги. Дарина Годлевська, Анастасія Решетілова, Маріупольська служба новин.